Мої вітання усім. Традиційно проект на тижні буде розповідати вам продовж години, чого чекати нашій Україні і області. Зокрема, чи готуватися нам до війни, чи буде Волинь у червоній карантинній зоні і які зміни відбулися цього тижня у нашому побутовому житті. Ну а ще продовж ефіру ви побачите інтерв'ю з народною депутаткою про роботу в парламенті. Там на тижні стартувала 7-ма сесія 9-го скликання. Мене звати Ірина Кудря і головні теми цього тижня такі. Сучасна зброя для України. Чи наважиться ворог перейти кордон? Школа за понад 100 мільйонів гривень, яку затоплює. Яка реакція батьків і влади? Омікрон наступає. Чи буде Волинь у червоній зоні? Верховна Рада відкрила 7-му сесію 9-го скликання. Над чим працюватимуть у парламенті волинські нардепи? Цього тижня Україну знову обступили новини про ситуацію на кордонах з Білоруссю і Росією. Концентрація у 100 тисяч російських військ біля кордону України є найбільшою від часів Холодної війни. Однак міністр оборони США Ллойд Остін заявляє, конфлікту все ще можна уникнути за допомогою дипломатії. У різний спосіб хочуть стримати ворога на кордонах України. Як методами впливу через постачання новітньої зброї з тієї ж таки Америки, так і переговорами у форматі Нормандської четвірки. Чимало експертів заявляють, час періоду проведення зимових Олімпійських ігор у Пекіні буде саме тим визначальним терміном, коли в Україні можна буде поставити всі крапки над «і» та підготуватися. У проєкті на тижні ми вирішили розібратися, чим оснащують наші війська, якою новітньою зброєю, чому її боїться російська сторона і якого удару можемо нею завдати у разі вторгнення. Ось це 100-міліметрова протитанкова гармата. Вона використовувалася з періоду 1970-х років і навіть донині стоїть на озброєнні сил української армії. Але сьогодні в мережі говорять про нове озброєння, яке постачають для України. З боку Британії ті ж самі «Інлов», з боку Сполучених Штатів Америки – «Джавеліни». Ну а тепер ще й про сучасні «Стінгери», які можуть збити винищувачі. Що воно таке, сучасна українська зброя? І чи зможемо нею дати відсіч ворогу? Розкажемо далі. Пускова установка «Джавелін» «Енлоу», ПЗРК «Стінгер». Розпочнемо трохи з історії. У Волинському військовому музеї збереглася бронетанкова техніка, артилерійське та зенітно-ракетне озброєння, стрілецька зброя. І не тільки часів Першої світової війни і аж до подій в АТО. Аби краще зрозуміти, як працює сучасна зброя, відшукаємо її відповідники в минулому. Протитанкова керована ракета, скорочено ПТРК, на озброєнні в української армії вже давно. І не тільки української. РПГ-18, РПГ-7 з різними типами гранат, РПГ-22, РПГ-26. За плечима у пана Валерія війна в АТО. Він ветеран добровольчого українського корпусу. Саме така зброя проти ворожих танків використовувалася на передовій. Були РПГ, ми з них стріляли. Отак з них треба стріляти. О, отак. Тут є прицільні планки. Треба поправку робити або на вітер, або на дугу. От натискувати і стріляти. Танк вона не дуже сильно проб'є. Для танка є ціла тактична операція, як треба підбити танк. Тобто треба, щоб було мінімум 3 або 4 гранатометника, які б'ють в одну точку. Саме танки моделі Т-72БС активно застосовувалися Росією у війні проти України. Нині, за словами експертів, на озброєнні в Росії понад 3 тисячі танків. Сили України менші – понад 800. Армія, яка нападає, має мінімум в 3 рази перевищувати збройні сили противника. Мінімум в 3 рази. У них цього немає. Тобто я не думаю, що вони полізуть. Якщо полізуть, це буде для них самовбивство. Про самовбивство для армії противника почали говорити, коли Україна отримала чергові партії сучасних переносних протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Сполучені Штати виділили понад 450 мільйонів доларів на допомогу Україні лише торік. І вже на 2022 передбачили 200 додаткових мільйонів, які підуть на озброєння. Переносний протитанковий ракетний комплекс 3-го покоління, надсучасна зброя, дає можливість знищувати бронецілі як прямим пострілом, так і в режимі атаки зверху. «Джавелін» називається «випустив і забув», тобто ракета сама знаходить ціль, можна перезаряджати, шукати вже іншу ціль. Ця ціль з великою вірогідністю, там десь більше 90% буде вражена. На прикладі важкого танка радянського зразка дивимося, що буде із бронею у випадку потрапляння в нього «Джавеліна». Т-64. А чому кращі оці, що нам постачають? Тому що вони летять,
і верхню проекцію працюють. Де немає ДЗ, ну принаймні не було, і де найбільш тонша броня. Тому що в башні вони перерозраховані проти інших танків. Це буде стріляти в лобову або бубкову проекцію. От через це вони значно ефективніші. Поки тривають навчання на сучасних ПТРК «Джавелін», на озброєнні української армії стоять багаторазові гранатомети РПГ-7 і однозарядні РПГ-19 і РПГ-26. Але їх ефективна дальність – всього 300-250 метрів. З такою зброєю у бою з танками противника ми явно відстаємо. Відколи Великобританія передала Україні протитанкову зброю НЛОВ, це дало ще більшої впевненості українським бійцям. Це важить 49,5 кілограму ця установка. Вона діє в лобову проекцію або в бокову. Якщо НЛОВ, якщо ми кажемо, воно має по пробиваємості моногенної броні навіть чуть менше, або так само, зато воно б'є в верхню проекцію танка, де найбільш тонша броня, танк найменш захищений. А от джавеліни і британська допомога, канадійська, і те, що нам дають зараз із американських своїх запасів Естонія, країни Балтії, це дійсно серйозно, це класно, це взагалі, але над цим треба вчитися. Перевага сучасної зброї під назвою НЛОВ – можливість вести бій одразу з вікна, без боязні, що це нашкодить особовому складу. Заряд ПТРК НЛОВ у разі наведення цілі на танк вибухне одразу над його баштою, що знешкодить противника. Окрім того, такий вибух може умовно пропалити до 500 міліметрів гамогенної броні танка. Але і це ще не все, чим зможемо оборонятися на випадок війни. Що таке «Стінгер»? Переносний зенітно-ракетний комплекс, дальність дії до 4,5 тисяч кілометрів. Здатний збивати низьколетячі цілі, в тому числі і гелікоптери. Саме цю зброю використовували афганські маджохеди, коли збивали радянські вертольоти під час війни в Афганістані 1979-89 років. Прототипом сучасних «Стінгерів» були і є колишні переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» та «Стріла» різних модифікацій. Стріла так само діє фактично як «Стінгер» по тепловому сліду, тобто головка самонаведення, ось, до речі, можете її побачити в учебному. Ось, дії по тепловому сліду. Тобто летить літак, згорає паливо, виділяється багато тепла, інфрачервоному спектрі це тепло видно, і головка самонаведення сама на двигун ворожого літака направляється. І якщо в цій інфрачервоній голівці, яка мала вполювати той же ворожий гелікоптер у небі, є чимало недоліків, сучасний «Стінгер», який добряче змінився з часів першого запуску в США 1972 року, міг би підсилити боротьбу нашої армії в небі проти гелікоптерів, низьколітаючих літаків та безпілотників. Але поки є лише заява від країн-учасників НАТО. 21 січня 2022 року Латвія, Литва та Естонія заявили про те, що нададуть Україні американське озброєння з дозволу США. Латвія та Литва нададуть ПЗРК «Стінгер», а Естонія – ракети до ПТРК «Джавелін». Нам не треба мати проти їх 2000 танків, стільки саме танків. Чи гаубиц, чи гармат протитанкової оборони. Нам треба мати всього-навсього такі от штуки, які нам прислали, з нормальним навченим складом, який просто погасить їхню атаку зразу ж. Нині наші Збройні Сили – це близько 250 тисяч чоловік. На тижні президент заявив про збільшення українського війська. Це вже військова кафедра нашого політехнічного університету, що в Луцьку. З 2016 року понад 200 студентів отримали тут звання офіцера. Більше 30 чоловік служать в Збройних Силах України. Іде війна, я називаю речі своїми іменами, війна, саме війна, не якийсь там локальний збройний конфлікт, іде війна. Основна маса сказали готові, і кажуть готові, і в тому числі дівчата. За плечима пана Павла 32 роки служби у Збройних силах України. Тут студентів готують до офіцерів запасу за трьома спеціальностями, серед них бойове застосування механізованих підрозділів та наземної артилерії. Викладач каже, до новітньої зброї та її управління тут готові теж. Вони спроможні, однозначно, я переконаний, мотивація у них величезна, йдуть служити і новітню зброю вивчать. Безумовно, ми ж розуміємо, що новітня зброя передбачає навчання, до підготовку, так називаємо. Тому вони готові. Тож, з новітньою зброєю і попереднім досвідом ведення служби, українська армія, добровольчі батальйони, нинішні молоді офіцери готові дати відсіч ворогу, якщо він таки наважиться перетнути кордони нашої держави. Ми всі знаємо
що в кожного з нас, з тих, хто вже ту війну пройшов в складі даного підрозділу, є свій тривожний чемоданчик, як зараз це називається. От, я можу за буквально навіть не годину, а півгодини зібратися і поїхати туди, куди мені скаже командир. США, Британія, Канада, Польща, Нідерланди, країни Балтії і Чехія – це ще не повний перелік країн-союзників, які готові допомогти як економічно, так і новою військовою технікою Україні. І це далеко не останні новинки озброєння, які можуть насторожити ворога на українських кордонах. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. На тижні президент у Верховній Раді підписує указ про перехід України на професійну армію. Що це означає? Це збільшення грошового забезпечення до рівня усіх військових на нижче 3 мінімальних зарплат. Перехід України до засад професійної армії за прикладом НАТО. Збільшення терміну дії контрактів, надання житла військовим, кар'єрний ріст офіцерів. І головне – збільшення продовж наступних 3 років чисельності Збройних сил до 100 тисяч. Нині маємо приблизно 250 тисяч у Збройних силах України. Цей указ – це старт переходу України на професійну армію. Цей указ не тому, що скоро війна. Це я говорю для всіх. Цей указ для того, щоб скоро і надалі був мир. Мир в Україні. І цей указ я з радістю вашій присутності підписую. Обіцяли вам на початку нашого проекту, що будемо мати нагоду розпитати у народної депутатки про ситуацію, яка була в парламенті цього тижня, ну і зрештою про старт 7-ї сесії 9-го скликання Верховної Ради. Над якими питаннями працюватимуть під куполом? Про це не тільки. У студії 12-го каналу з Іриною Констанкевич, вона народний депутат України. Мої вітання вам, пані Ірино. Вітаю вас, пані Ірино, і вітаю глядачів. Ви знаєте, от дійсно спостерігали ми якраз за стартом цієї 7-ї сесії, за виступом президента, якого ми бачили от щойно. Які ваші враження від того, що було сказано президентом, від ситуації, яка зараз насторожує кожного, оскільки, знаєте, тут і готуватися до війни ніби потрібно, і боятися теж потрібно. Які от ваші відчуття, перестороги, ну і зрештою ви від перших уст, від гаранта, головнокомандувача чули про все? Ну, дивіться, хочу сказати, що треба чітко відмежувати емоції і про цю ситуацію, і про небезпеки, і виклики, які стоять перед Україною, говорити із чітким таким розумінням того, що нам треба бути готовим до будь-яких сценаріїв. І, власне, зі слів президента ми почули те, що Україна готується і готова до будь-яких сценаріїв. Більшу конкретику ми отримали як інформацію з вуст міністра оборони пана Резнікова. І він розповів нам усі сценарії для мирного часу, власне, в тому сенсі надав ту інформацію, яку можна було б оприлюднювати навіть в парламенті, тому що це було відкрите засідання. Більш детально і, скажімо, з конкретикою це можна обговорювати на закритих засіданнях, тому що це інформація з певною такою доступом до секретної інформації. Отже, було проговорено мирний час і особливий час, тому є розуміння. І я би хотіла наголосити у вашому ефірі, що треба розуміти, що нам потрібно зробити свою домашню роботу, і ніхто в Україні не зацікавлений у війні, і на усіх рівнях – дипломатичному, політичному, економічному – робиться все для того, щоб уникнути цієї війни, але разом з тим потрібна робота кожного і на своєму місці. Тому працюємо і кожен робить свою роботу. Ну, знаєте, запам'яталося якраз після виступу президента і той момент, коли парламентарі, от, зокрема, представники партії «За майбутнє» вийшли з прапорами. Ми чуємо зараз, скільки нам допомоги країни НАТО дають, скільки об'єдналися країн навколо допомоги Україні. Ось зараз ми глядачам покажемо цей уривок, де якраз виступав один із, знову ж таки, депутатів від Волині і тримав прапор, і знову ж таки дякував усім, хто сьогодні допомагає зброєю. Дивимося і коментуємо, не перемикайте. Хочемо щиро подякувати кожній країні, яка в тяжкий час для нашої держави не залишилася осторонь, а головне, допомагає нашій державі зброєю для того, аби окупант знав, ми будемо зустрічати його в кожному селі, в кожному районі і в кожному місті.
Кожна країна, яка сьогодні протягує руку допомоги, це наші браття і сестри. Щиро дякуємо вам. Коментую, що це була акція з ініціативи справді волинського народного депутата Ігоря Володимировича Гузя. І йому вдалося об'єднати навколо цієї ідеї, що ми повинні публічно подякувати нашим союзникам, партнерам, дружнім країнам. Як ви бачите, об'єдналися народні депутати з багатьох груп, фракцій. Там є і «Слуги народу», от пан Олександр Олексійович Січук виступав, долучилися «Голос», долучилися ЄС. Тобто всі свідомі того, яку велику міжнародну підтримку ми маємо. Я хочу наголосити, що практично від 2014 року такої міжнародної підтримки ми не мали. Жодного року і жодного разу. Це позитивно. Звичайно, якщо говорити, чи цього достатньо на нинішньому етапі, ми зразу кажемо, що ні. Далі, часто густо записують виборці, а чи не розчарували наші міжнародні партнери? Я б розділила це, знаєте, на дві частини. Нам треба справді дякувати тим, хто допомагає, але поруч з тим ми продовжуємо роботу щодо переконання інших країн, які десь обрали позицію нейтралітету, і доносимо їм правду, чому Україна потребує на нинішньому етапі цієї допомоги. І щоразу я повертаюся до Будапештського меморандуму, який Україна підписала, відмовившись від ядерного арсеналу, і там чітко прописано, яку підтримку вона у випадку потенційної небезпеки мала би отримувати. Так ось, Україна свого слова дотрималася. Натомість інші країни, підписанти Будапештського меморандуму, проігнорували пункти цього документу. І наразі от ті, що запропоновані формати, і це тристороння контактна група у Мінську, і нормандський формат, ми бачимо, що це лише такі перехідні форми дипломатично-політичної роботи. Але насправді, на моє переконання, основою цього процесу, цієї роботи, мав би бути Будапештський меморандум. Ви знаєте, ще от мушу запитати про те, ми досліджували, як на випадок війни там мають поводити себе люди, системи оповіщення перевіряли в нашому місті, а депутатам дали роз'яснення. Руслан Стефанчук вже нібито розповідав, що навіть без мобільного зв'язку, як спікер парламенту, він мусив якийсь інструктаж провести парламентарям. Якось готуються депутати до того, що прийдеться, можливо, переходити не тільки на ось спілкування в Раді? Було б добре, якби він не тільки це для ЗМІ розповів про інструкції. Бо це чули саме в ЗМІ його виступ. Так, я це теж від журналістів почула. Насправді, депутати не мають жодної інформації, ми не отримували жодних інструкцій, ми не підписували документів про це. Це свідчить, очевидно, про те, що небезпека є, але вона не такого градуса, не такої міри критичності, як десь вона розганялася інформаційно, і тому ще дякувати Богу і дякувати, знову ж таки, дипломатично-політичній роботі, що такої потреби немає наразі. Але, ви знаєте, потребу в розміщення батальйонів тероборони бачить сьогодні вся держава, так? І ось ми знаємо, що їх є 4 на території області, 23-й виборчий округ, і, знову ж таки, Камінь-Каширський район, як децентралізаційно вже сформований район нашого краю, має тероборону в селі Хоташів Камінь-Каширського району. Ви були там, я впевнена, 100% спілкувалася з виборцями, навіть приблизно орієнтуєтеся, скільки до кордону з Білорусі, що це за село, що це за адмінбудівлі, яка там дорога і решта. Як ви дивитеся на співпрацю з громадами тероборони? Чи йдуть вони, можливо, до вас з якимись проханнями допомогти матеріально? Як ви бачите це? Насправді хочу сказати, що справді тероборона – це зараз такий важливий напрямок нашої оборонної системи. І тут не лише ми покладаємося на армію, яка має багато роботи. І зараз виділений великий бюджет на 2022 рік для того, щоб і оснастити
краще нашу армію і збільшити зарплатню. От вже указ, ви бачили, президентом підписаний про зростання зарплатні. Але разом з тим ще є один такий важливий напрямок, на якому ви наголошуєте, це тероборона. Це нове. І, власне, є такий, я б сказала, схематичний план роботи для тероборони. І передбачається, що це така колаборація держави, області і територіальної громади. Територіальна оборона. Йдеться про те, що захист певних територій, тобто території, де знаходиться громада. Тому розуміється, що громада має включитися у цю роботу і включитися в різний спосіб. І тут ми якраз от маємо чітко визначити алгоритм дій, що мають робити на місцях. В законі чітко це прописано. Я знаю, що є підзаконні акти. Міністр оборони про це поінформував. В бюджеті передбачені кошти на тероборону. Це 2,7 мільярда гривень. Це немалі кошти, я хочу сказати. Єдине, що власне вони не перерозподілені і, ну так би мовити, запуск їх в життя ще не відбувся, але ми наполягали і от якраз ми планували у вівторок і просили, щоб голова Верховної Ради це питання обов'язково включив у порядок денний. Чомусь монобільшість цього не зробила. У мене немає відповіді на це питання. Чому не було включене? Наша депутатська група «За майбутнє» готова була голосувати, щоб ці кошти вже негайно йшли на місця. Що? Дивно, до речі, така так ситуація. Загострення водночас фінансування армії. А кошти не йдуть. Так, теж можу на цьому наголосити. Друга обставина. Я проконсультувалася і маю теж певне розуміння алгоритму дій щодо розгортання тероборони, яке, власне, здійснюється головами РДА, тобто область, район і громада. Тому для того, щоб скоординувати наші дії, ми на понеділок запланували таку спільну нараду за участю. От після вихідних одразу стартує нарада. Так, командира бригади обласної, далі керівники двох батальйонів районних, Луцького і Камінь-Каширського, за участі двох голів РДА. Луцького і Камінь-Каширського, голови наших громад, це 923 округу, голова обласної ради Недопад Григорій Вікторович, оскільки він є відповідальним від обласної ради за цей напрямок роботи. І ми усі спільно маємо обговорити, що ми робимо, як ми робимо, які є проблеми. Я вже бачу, крім того, що ви наголосили, фінансовий блок питань, тому що тут співучасть, колаборація. І ми будемо наполягати, що аби чим швидше ці кошти пішли, але разом з тим мають бути і долучені бюджети місцевих громад. Далі питання матеріально-технічного забезпечення. І отут якраз очевидно, що участь громад полягає не в фінансовому ресурсі, а більше матеріально-технічному. Тобто приміщення, опалення цих приміщень, можливо, якась оргтехніка. Якась інфраструктура, ну, умовно, так, доїхати. Так, так. І якщо говорити про Хотишів, то я неодноразово була у цьому населеному пункті. Чим керувалися, коли районна адміністрація обирала саме цей населений пункт осередком для тероборони, мені невідомо, тому що це приймалося в області, очевидно. Видно, чи в районі, ну, знову ж таки, з дорогами там не все добре, це я вам відразу кажу, тому що Камінь-Каширщина – це практично на 70% місцеві дороги розбиті. Ну, от поки вони підмерзлі, то там ще можна їх здати. Як тільки вони все почне розставати, то там можна з машиною і вгрузнути. Тому мені складно уявити, як це буде на рівні такому інфраструктурному забезпеченню. От якраз в понеділок ми послухаємо усіх, і тоді ми почуємо проблематику і будемо з нею спільно працювати. Я вважаю, що на цьому часі нам треба усім скоординуватися, спільно
спільно напрацювати рішення, потреби, які у нас є. І я готова їх повністю підтримувати, шукати додаткові ресурси, які потрібно, аби, власне, наші північні кордони, от я маю на увазі ті, що межують із Білоруссю, так, ті, що межують з Білоруссю, щоб були, я не скажу, щоб вони були 100% захищені. Вони не, це практично нереалістично, і я не хочу лякати наших глядачів, але справа в тому, що це проблема не цього нинішнього року, не 22-го року. В попередні роки ніхто нічого не робив. І от, ви знаєте, відколи я народний депутат і представляю цей Поліський округ, практично з 16-го року я піднімала питання демаркації кордонів, делімітації кордонів. Це ті ветли, про які, мабуть, всі ветли, знають, невір, правда? Ветли, так. Ми ж стільки про це говорили. І ще за попередньої влади МЗС нічого не зробила, жодного кроку, не дивлячись на численні звернення, не дивлячись на численні наради, які ми проводили в МЗС. Таке враження, що вони... ну, не бачили ось, або не хотіли бачити цієї проблеми. Наразі ми маємо от відкритий кордон, понад 200 кілометрів, це тільки Волинська область. Там частково ж болота є 100%. Ну, але це не... кордон, але це кордон. Це кордон, і з нашого боку це Волинь, 200 з лишнім кілометрів, десь понад 200 так само це Рівненщина, і загалом от периметр понад 1000 кілометрів. Тому і стовпчиків немає, безперечно, і вони відкриті. Ви знаєте, от просто якраз 15 хвилин нашого ефіру про війну, і не хочеться просто лякати людей от далі цією ситуацією. Є ще інші виклики. Вони стоять у нас на полицях в магазинах. Ви бачите, що щодня робиться із цінами, і я думаю, це людей ще більше лякає, бо треба купити, а люди бачать на гривню дві, постійно зростає ціна. Є ідея винести законопроект до обговорення в сесійну залу, який би стосувався зняття оподаткування тих продуктів харчування, які найнеобхідніші. Бо тайно той період, поки ну, до літа дожити, знаєте, щоб люди мали за що і той Великдень відсвяткувати. Наскільки це реально? І що це могло би дати для економіки? Ну, і знову ж таки, для наших, хто сидить за столом, звичайних українських сімей. Ну, справді, я хочу сказати, що проблема здорожчання основних груп продуктів в Україні, вона є однією із чільних. І тут не треба нічого вигадувати. Будь ласка, вам поруч супермаркет один, другий, зайдіть, і ми побачимо вартість продуктів на базарі. Куди б ми не заходили, ціни зростають. І тут не лише інфляційні процеси, тут і зростання вартості на енергоносії. І ось саме тому наша депутатська група «За майбутнє» ініціювала і вже зареєструвала законопроект про нульове ПДВ. Простою мовою кажучи, це, власне, скасувати податок доданої, вартості. Доданої вартості на усі продукти харчування. Це м'ясо, молоко і молочні продукти, це риба, це борошно і вироби з борошна, олія, і овочі, і фрукти. Чому? Справа в тому, що, по-перше, якщо взяти, порівняти, ну, ціни в Україні на продукти із поруч з Польщею, з іншими країнами Східної Європи, в нас, в Україні, вони значно вищі. А кажуть, на літо буде ще зашквар по цінах. Так. Друга обставина – це те, що Європа, міністри фінансів в грудні зібралися і обговорили ситуацію в економіці і ухвалили таку директиву, якою передбачають оце нульове ПДВ на усі продукти в Євросоюзі, в зоні в Євросоюзі з літа нинішнього року. Про що це свідчить? А, до речі, а Польща вже ухвалила це рішення про нульове ПДВ на продукти з 1 лютого 2022 року. Це про що? Це йдеться про те, що ті продукти, які вже в Європі дешевші, ніж в Україні, вони подешевшають ще на 20%, тому що в середньому, от, як ми вивчали, то практично у них було ПДВ в межах 20-22%. І відтак усі продукти українського виробника стануть
дорожчими і неконкурентно спроможними із європейськими. І ви уявляєте, що це буде? Це значить, якщо в магазинах у нас раніше на полицях було, скажімо, польський сир там і український сир, і різниця в ціні була в межах 8-11%, то тепер вона стане в межах 30%, на третину більше, не на користь... Або навіть 40%. Наших так. 20 ПДВ, а там же ж мінус так, їхніх 20. Що, так, уявіть. І не на користь українського виробника. Тобто, вітчизняна продукція здешевшає, український виробник буде не в конкурентно спроможних умовах. І по якості теж. Ну, тут як... Так, і, звичайно, відбудеться імпортозаміщення. Тобто, українського виробника... замістить хто? Імпорт. Тому наша депутатська група підготувала цей законопроект, яким передбачається нульове ПДВ на продукти харчування. Це дуже важливо, продукти харчування вітчизняні. Зокрема, і от овочі, і фрукти, які в нас вирощуються, от ви подивіться на мій округ, до прикладу, це ж там і малина, і ягоди, та все ж Волинська область, а сади, які передбачаються, і горіхи. Тобто це те, що ми у нас, не маючи великої промисловості, не маючи заводів, потужних виробництв, ми можемо компенсувати в аграрному секторі. І Україна якраз перспективна саме в аграрному цьому напрямку, і не тільки вирощуванням, а й переробкою. І от у нас вже є напрацювання, а тут раптом такий дисбаланс, якщо говорити з європейськими цінами. Тому це обов'язково треба приймати, і ми будемо, це ми зареєстрували, і ми будемо переконувати народних депутатів від інших фракцій, груп, уряд в тому, що це єдиний наш порятунок в цей непростий час війни, економічної кризи, коронавірусів всіляких. Паливно-енергетичної кризи. Ще ось одна. Чотири фактори, які категорично нам рекомендують захищати українця і українського виробника. Оце ми і зробили. А дивіться, оця карткова система, як раптом скажуть, що ні, на противагу цього ми введемо картки на продукти і нагодуємо людей. Ну, ось ця така, знаєте, політика популізму на картках. Так, мені вона не імпонує, і тут можна проаналізувати усі мінуси цієї системи, спираючись на економічні чинники, на гуманітарні чинники, і соціальні. Я зараз цього не буду робити з огляду на дефіцит часу, але цю карткову систему розкритикували усі, і я вже зараз щось і не дуже чую про це балачки. Ви знаєте, мушу вас запитати, що з зарплатами медиків? Хтось вже вам відзвітувався, що вони є вищі? От бодай одна людина сказала, що вона отримала ті 20 тисяч гривень? Ну, скажу відверто, я маю таку інформацію, але не від волинських медиків, тому що з волинськими ми тільки повернулися з Києва, і я ще не комунікувала їм з нашими. Прийшли платіжки, ось так, ось якраз. Це була Чернівецька область, і мені сказали про те, що вони отримали зарплатню істотно вищу, ніж очікували. Некоректно було питати, яка саме сума, але вища, ніж 20 тисяч гривень. І це втішає, що старт є, але там є дуже багато питань. Звідки ці гроші прийшли їм, правда? Так, ж? По-перше, звідки раз. По-друге, чи не буде зрівнялівки, наскільки тривалим і постійний цей буде процес. Чи не буде скорочення. Так, чи він забезпечений і в подальшому фінансовим ресурсом, нормативним ресурсом. Тому, от є питання. З вчителями що у нас? Почався старт року, і вчителі теж чекають оцих істотних збільшень. А там у нас що з закритими статтями їхніх зарплат?
Ну, Іро, дивіться, найкраще було б, ми неодноразово з вами говорили, щоб виконався закон про освіту, так, де чітко виписано. Якому вже скільки років, правда? Ну, з 18-го року вже можна було, але зараз, і як і попередній уряд Гройсмана, і уряд Шмигаля, вони готові говорити тільки про поступове збільшення зарплатні учителям. І, власне, ці поступові доплати здійснюються. От ми мали гостру розмову нещодавно з заступником міністра фінансів, який, ну, тупотів ногами і доводив, що ми і так збільшили на освіту в бюджеті до 7,2% витрати, а вони і затинаючись, тут дистанційне навчання, діти не вчаться, все одно на репетиторах. Тобто у Мінфіна склалося таке, знаєте, упереджене ставлення до освіти, що вони кошти з державного бюджету споживають, а натомість, ну, немає того результату, на який би вони очікували. І це була дуже неприємна розмова, тому що довелося заступнику міністра фінансів пояснювати очевидні речі, що таке освіта, які це капіталовкладення, якою вона є в порівнянні з іншими країнами, ну і багато інших речей. На сам кінець, цей рік, от хочеться на позитиві його завершити, багато дуже такими датами визначними, що стосується наших геніїв. Це і Сковорода, це і Стравінський, це і наш, ось тут під боком, Липинський. Що в нас по відзначенню цього року важливого? Ми за Лесю Українку вже трішки навіть так трошки призабули, то рік святкували 150-ліття, але дат не менше. Ну, не віться. Справді, от якраз ця постанова про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв на 22-23 рік була ухвалена в грудні, і там є кілька ключових для Волині, для України і світу постатей, які я вважаю, що ми повинні відзначати на належному рівні. І коли я кажу, що відзначати, маю на увазі, що це не обов'язково і не в першу чергу якісь гучні одноразові заходи, а це має бути комплекс, скажімо, таких івентів, які відбуваються впродовж року, для того, щоб ми дали можливість усім українцям усвідомити велич цих людей або подій. І Сковорода, ви сказали, так, це 300 років Григорія Сковороді, і от вже з 7 лютого, якщо не помиляюся, починається нова така дуже цікава акція, марафон «300 днів до 300-ліття». Тобто щодня буде з'являтися або цитата з творів Сковороди, або якась цікава подія чи локація, пов'язана з іменем унікального філософа, кордоцентриста і людини, яка проголосила, що любов починається з любові. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, ти мусиш сам любити. Отже, якщо ми хочемо, щоб світ був позитивніший, треба починати з себе. Треба починати з себе і робити добрі справи, розумні справи, бути харизматом і демонструвати ось свій кордоцентризм. А кордоцентризм – це від серця. Кордо – це серце, тобто пропустити через серце. Ось таким завершенням від Ірини Констанкевич маємо ефір на 12-му каналі. Дякую вам за участь, ну і хай все буде гаразд. Дякую вам і всім нашим глядачам бажаю, хай все буде гаразд. Ну і на продовження. Ми говорили впродовж цього ефіру з Іриною Констанкевич про ситуацію в тому ж таки Хотишові і ситуацію з теробороною. Маємо пояснення від виконавчої влади області. Яка думка їхня? Дивіться на продовження і не перемикайте проект на тижні. Розгортання сил територіальної оборони відбувається в посиленому режимі. На Волині це 4 батальйони. В кожному з місць дислокації проводиться робота по фактичному розгортанню, готові приміщення, готується особовий склад, укомплектовується тісна комунікація з територіальними громадами, з головами РДА, які на місці курують ці питання. Тут треба розуміти одне, що головне призначення тероборони – це якраз перша зустріч противника до моменту, поки регулярні війська займуть позицію і будуть виконувати бойові завдання. Це охорона об'єктів критичної інфраструктури. Тобто це перша зустріч з можливим ворогом. Затвердження кожного одного об'єкту, де розміщується штаб, приймалося не
в ОДА, не в РДА. Це приймалося комісією в Збройних силах України, які оцінюють масу факторів. І розташування, і комунікації, і оборонну здатність, і швидкість мобілізації. Це рішення було прийнято експертами, хто в цьому розбирається. Ні ви, ні я, ні там, при всій повазі, спеціалісти на місцях не володіють цією кількістю знань, щоб прийняти це рішення. Ми можемо думати, воно десь правильне, неправильне, але є експертна думка. Рішення було прийнято тим, хто за це відповідає. Льох, погріб або місце, в якому ми в селі зберігаємо картоплю і консервацію. На випадок війни саме це приміщення може стати тим, де люди в селі зможуть перечекати небезпеку. Моя колега Ольга Матвієва покаже вам цей льох, погріб і його можливості. Хоча нехай краще таки будуть наші огірки і картопля саме там, а усяка загроза обійде стороною нашу країну і тихі села Волині. Українці щодня з острахом дивляться новини, бояться й припустити, що на наших територіях може розгорнутися повноцінна війна. Але відколи почався неспокій Україні, паспорт і всі найважливіші документи тримають вкупі, не знають до чого, але готуються і по-різному. Підемо воювати, Мусимо захищати дітей так само, всі наші українців. Вірити у те, що повномасштабний наступ російських військ буде у Лаврові, не хочуть, як і всі українці. Але кажуть... Що буде, те буде. Сподіваються на владців, що вирішать все дипломатичним шляхом. Я не політик, але скажу, що насторожені ми добре. Так, тому що слухаєш радіо, дивишся телевізор, то спокою немає. Ну, дай Боже їм розуму. Розум політикам більш нічого. Однак на це надії мало. Микола – пенсіонер, живе з дружиною та донькою. Зять воює неподалік Луганська. Чоловік переконаний, раптом розпочнеться наступ, то без величезних втрат не обійдеться. Самому вже невдовзі виповниться 70. І каже, вже знає, як діятимуть, якщо на поріг прийде війна. Попри те, що у селі є бомбосховище в будинку культури, від війни ховатиметься у себе. Це погріб, спадщина польська. Це була польська хата, а тут погріб. Я був. Ті, що не писали арештантів, я вам скажу просто. Ті, що не писали заяву колгоспу, ловили таких злочинців, українців, тут зачиняли в ньому, там була ще решетка, це великий погріб. Тому, що тут вдасться перечекати небезпеку, пенсіонер переконаний, адже цей льох пережив і Другу світову війну. Окрім того, тут усі запаси, тож на перший час харчів вистачить. Це запас, коли на зиму на перенову роком свиню, то зробив такі тушонки, я їх завжди робив, от зараз зятю посилаю туди на Луганщину. Ще закрутки і картопля. Кажуть, краще бути готовим до того, що не станеться, аніж якщо небезпека застане зненацька. Нас МНС інструктаж проводить, що каже, саме краще, саме ближче цього погріб сховається, а далі каже, що буде, то буде. Що буде далі, поки прогнозувати не береться ніхто. Українців просять не панікувати, мовляв, небезпеки немає. Водночас Збройні сили України продовжують готуватися до можливого наступу. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Ну а далі про те, що в нас із ситуацією з новим штамом Омікрон. Від 3 лютого в Україні фіксують значний ріст хворих на коронавірус. Позначки сягають до 43 тисяч за попередні дні. Ну і загалом від початку пандемії вже понад 4 мільйона людей перенесли цю недугу і, на жаль, померло за увесь період 108 тисяч людей. Західна Україна зараз горить. Так, епідеміологи анонсують загрозу переведення Волині у червону зону карантинних обмежень. Це підтверджує і головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Незабаром на червоний рівень під небезпеки можуть бути переведені Волинська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Одеська та Сумська області. І хоч нині область ще на помаранчевому рівні епіднебезпеки, вже днями може спуститися до червоного. На сьогодні в нас перевищено два показника – це динаміка рівня госпіталізації. Медики наголошують, якщо раніше в лікарню потрапляли більше пенсіонери та люди з хронічними хворобами, то нині у палатах лежать і заражені ковідом діти. Щоденно реєструється в нас протягом останнього тижня близько 100 і навіть вже протягом останніх днів понад 100 дітей.
Раніше ж було вдвічі, а то й втричі менше. Таке стрімке збільшення кількості заражених ковідом дітей медики пов'язують ні з чим іншим, як з омікроном. Той, мовляв, не вибирає, заражає усіх без винятку. Крім того, поширюється значно швидше, ніж інші штами коронавірусу, які раніше лютували на Волині. Раніше, тому що, на думку епідеміологів, на Волині омікрон вже потрохи витісняє дельту. Утім, і в цьому медики бачать свої плюси. Є і хороша новина, що сам перебіг хвороби є нескладний і більше нагадує симптоматику гострих респіраторних вірусних інфекцій. Та ця хороша новина, певнить Валентина Хомутінкіна, впливає на рівень вакцинації в області. Люди не хочуть іти у пункти щеплень, бо, напевне, гадають, що омікрон можна легко перенести на ногах. Розслабилися. А відтак Волинь у антилідерах за кількістю захищених від ковіду. Це, до слова, також наближає область до червоної зони, а відтак посилення обмежень. Якщо працівники не вакциновані, торгово-розважальним центрам, закладам громадського харчування, непродовольчим ринкам працювати заборонено. Відповідно, і втрапити в ці місця можна буде лише за умови наявного ковід-сертифікату. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Але і це ще не все. Омікрон і ковід в цілому принесли зміни у наше життя. Від 1 лютого на тижні той, хто не вакцинувався, не зміг прийти на роботу. Йдеться про працівників медичних закладів, комунальної сфери, органів самоврядування. Мої колеги запитали у керівників, яка ситуація у них на підприємствах і що робитимуть із невакцинованими людьми. З 1 лютого медиків, місцевих урядовців та комунальників, які не вакцинувалися від ковіду, мають відсторонити від роботи. Це розпорядження Міністерства охорони здоров'я. Воно діє від листопада минулого року, але досі стосувалося педагогів, чиновників і держслужбовців. Тепер же список розширили. До таких працівників відносяться працівники органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, також працівники комунальних підприємств, установ та організацій. Якщо вони досі не щепилися хоча б однією дозою вакцини, їх мають відсторонити від роботи без збереження зарплати. За статистикою, на сьогодні 90% працівників медичних установ України отримали принаймні одне щеплення. Решту ж мають відсторонити, якщо на те немає поважних причин. Щодо волинських медиків, то невакцинованих серед них, кажуть, одиниці. На сьогодні в області медичні працівники, які повністю вакциновані, становлять понад 84%. І медичні працівники, які мають хоча б одне щеплення, становлять майже 97%. Думати, що решта відсотків медпрацівників – антивакцинатори, каже Валентина Хомутінкіна, не варто. Ці люди могли не зробити щеплення через різні медичні протипокази до вакцинації. На сайті МОЗ пише, щеплення не рекомендують робити людям, які мали серйозну алергічну реакцію на першу дозу. До прикладу, анафілактичний шок. Також не варто робити щеплення за температури тіла вище 38 градусів. І третє. Якщо ви приймаєте препарати, що впливають на імунну систему, або просто боїтеся, що стан вашого здоров'я може бути протипоказанням до вакцинації, порадьтеся зі своїм лікарем. Не потрібно вакцинуватися і в тому випадку, якщо ви нещодавно перехворіли ковідом. Щоправда, аби це зарахувало керівництво і вас таки не відсторонили від роботи, потрібно принести офіційне підтвердження тому, що щеплюватися вам поки не можна. Це стосується і працівників органів місцевого самоврядування, і комунальних підприємств, установ та організацій. У Луцькводоканалі кажуть, вакцинувалися усі без винятку. Хтось отримав одну дозу, а хтось щепився від ковіду вже двічі. У нас всі вакциновані 100%, у нас ніхто не відсторонений. Ще 25 числа було 8 людей, ми проєкт наказу підготовили, людей дали на ознайомлення, і вони всі пішли і отримали дозу. Кардинально інша ситуація із вакцинацією працівників Луцького підприємства електротранспорту. Директор комунального підприємства каже, на відсторонення є трохи людей. Я поки що коментувати нічого не можу, я працюю, щоб виконати цей наказ. Тобто є невакциновані ще? Є. Щоправда, назвати кількість нещеплених від ковіду працівників Володимир Пуц відмовився. Скільки людей відсторонили від роботи, гендиректор теж не сказав. Багато чи мало побачимо вже скоро, чекаючи тролейбус. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І хоча від ковіду страждають найбільше діти, все ж таки не тільки ковід може спровокувати хвороби, а й грибок, яким діти дихають на уроках. Пригадуєте, ми показували вам навчальний заклад, який побудували у Цуманській громаді у селі Башлики. Ціна об'єкта – будівництва школи на 400 дітей – понад 118 мільйонів. Однак новий об'єкт уже цвіте, бо підвали школи затоплює. Чому впустили дітей на навчання, не виправивши недоліки, і що кажуть батьки й дирекція? Дивіться далі. У класах Башликівської школи пахне свіженьким ремонтом. Ще немає і двох тижнів, як учні обживаються у нових класах. Разом із ними ледь не щодня сюди приходять батьки школярів. Поки діти вчаться, вони вкотре нарікають і скаржаться на постійні підтоплення підвалу. Води ледь не по коліна, і вона набралася у шкільному підвалі менше як за добу. Тож не дивно, що кожного дня у школу, окрім вчителів, дітей та їхніх батьків, приходять ще й працівники. Викачувати воду, а калюжі засипають піском. Втім, це не допомагає. Через сирість на стінах вже з'явився грибок. Це 2 неділі, як наші діти вчаться, вже грибок. Поки лише у підвалі, а ось на стінах самої школи почали з'являтися тріщини. Робітники встигли зашпаклювати одну ось тут, показує Юрій. Але не дали ради ще кільком, які виникли поряд. Бояться, що окрім тріщин, сюди добереться і грибок. Так, якщо тут нічого не приймати, то там місяць часу, і так само весь перший поверх буде тут. Все те саме, що там в підвалі. А саму школу чекали не місяць і не два, десятки років. І не лише через те, що у старому приміщенні за партами сиділи по троє, а й, зокрема, через грибок, який шкодив здоров'ю дітей. Навіщо ж витрачені мільйони, якщо ситуація може повторитися? Зараз також за її занепастити, чекали 20 років, вистроїли таку школу, і зараз проблема в підвалі. Вчора була комісія, ми їм все показали, вони сказали, щось будуть думати, устраняти. А от батьки переконані, часу на роздуми немає. Треба поспішати, аби недоліки будівництва не призвели до ще гірших наслідків. На їхню думку, владці поспішили відкрити школу. Ця школа не відкрита офіційно, а діти наші ходять. Директор школи каже, виходити на навчання їм сказали владці. Та й грибком у підвалі не переймається. Мовляв, діти там не вчаться, тож і проблема – це не його. Ви бачили все, коли це робилося літом. Чого ви тоді не прийшли, не піднімали людей? Там нема смисла в підвалі щось робити. Ну, ви бачили тоді, як це робили? Я не кричу. Ну ви батьки бачили, ви зараз мені кажете. А вони зробили так, а вони так. Чого ви тоді не звернулися? А чому ви дітей чого запустили, ви якщо школа не здатна? Вона офіційно не прийнята. Це не я запустив дітей. І поки директор школи від проблеми відхрещується, голова громади каже. Можливо, щось треба буде додати і додатково робити якісь роботи. Зокрема, може відводити воду далі від фундаментів і робити якийсь злив трошки далі. Але воно проектно-кошторисної документації не було передбачено, тому підрядник цього не робив. Зрештою, він зобов'язався усунути. Це той, що на відкритті школи запевняв, проблеми немає. Трубу прорвало. Ну, її підремонтували, була вода. Воду викачали, сьогодні нема. Надіємося, що й не буде. Аби усунути проблему, треба насамперед з'ясувати її причини. А це вже означає, що оперативними дії підрядника не будуть. Тим часом на подвір'я школи приїздить чергова вантажівка із піском, аби таким чином вкотре вирішити проблему із підтопленнями. Ольга Матвієва, Василь Мирищук, 12 канал. Його будинок із химерами був улюбленим місцем для туристів і не тільки. На сходах грівся Рудий Кіт, а Микола Головань, не зупиняючись, робив свою клопітку роботу, любив журналістів, ніколи не закривав хвіртки і був радий розповісти, над чим працює. З рук майстра, скульптора в життя пішли сотні робіт. Але 1 лютого серце митця зупинилося. Микола Головань кілька тижнів лікувався в обласній лікарні, мав серйозні проблеми із серцем, яке не витримало. Луцький будинок із химерами залишається рукотворним спогадом про життя скульптора і архітектурною пам'яткою сучасності, розташованою на території історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». Спогади, які житимуть в пам'яті людей про Миколу Голованя. Дивіться далі. Будьте всі здорові, дякую за цей сюрприз. Це моя друга лебедина пісня. Ці слова відомий скульптор Микола Головань сказав на одній з визначних подій у житті. У центральному парку міста відкривають алею з його робіт. Зробив їх не на замовлення, а просто в дарунок рідному Луцьку. Довгий час вони були розкиданими по парку. Влітку 2020-го їх упорядкували. Для митця це було справжнім щастям. Трошки вищий горизонт. Я трошки
маю якусь таку емоційний добрий стрес. На жаль, митець не встиг завершити роботу усього свого життя – будинок скульптора. У ніч на 1 лютого Микола Головань помер у лікарні. Хворе серце та робота понад норму давали знати і раніше, але цього разу – востаннє. Утім, за своє життя чоловік встиг багато. Хоч і недовершений, але не менш чарівний будинок, який звів на болоті біля Стиру, знає увесь світ. Тут розмістилися більше 500 скульптур різних форм. На унікальному подвір'ї побували туристи з різних куточків планети. Микола Головань був радий бачити усіх. Завжди наголошував, кожна скульптура має своє місце, і це ще не кінець. Я ще пару робіт хочу доповнити. Ну, які будуть, коли які будуть, ви побачите. У своїх промовах він часто розповідав про роботу, подорожі, цінності та рідний Луцьк. Я горжуся тим, що я свій час міг би десь там бути у Львові чи в Криму бути. Я був свобідний. Але я потім зрозумів, що моє місце в Луцьку. Скільки мені судилося бути в Луцьку, я радий, що я ще стою на ногах, ще є порох. Підтримка, віра та велика любов скульптора – його дружина. Нині пані Тамара вперше заходить до порожнього будинку. Тут усе, як залишив її Микола. Він казав, у мене такі, Томочка, плани. Як ще хочеться пожити. Свого чоловіка жінка називає велетнем, атлантом і Прометеєм, який віддав серце і душу рідному місту. У цьому його підтримувала вона і вся його родина. Ця смерть для пані Тамари – особлива втрата. Коля, я постараюся. Люди поможуть, я доведу трошки твою справу. Я хочу, щоб тут була музейна кімната, щоб сюди заходили люди, щоб твоє світле ім'я залишилося для Волині, для Луцька. Свого Миколу, розповідає, похоронить біля могили їхнього сина. Вони були друзі. Саме смерть сина у 2005-му підкусила здоров'я чоловіка. Той помер через інфаркт. З того часу серце турбувало скульптора ще не раз. Останні роки лікарі у буквальному сенсі рятували його. Медикам та друзям дружина Тамара дякує найбільше. Завдяки їм Микола Головань дожив до своїх 79. Приходив синій від холоду, спрацьований, серце працювало на четверть. Легені не дихали, але він все одно працював. Відданість улюбленій справі, робота вдень і вночі, у будні та вихідні руйнували його здоров'я і водночас давали сили. Працював скульптор і за 2 тижні до того, як втрапив до реанімації, реставрував свої 30-річні роботи. Це мураха. Це реально велика мураха, яка не знала, що таке слово «лінь». Працювати з каменем, розповідає друг Микола, важко. Як робив це так майстерно і все життя Головань, невідомо нікому. Треба придумати в голові, намалювати рисунок, на рисунку зробити каркас, на каркасі зробити з глини форму, з цієї форми зняти форми, потім ці форми зробити там каменем, його витягти, обробити. Дослідження підтверджують, будинок Голованя в одному ряду із замком Любарта за кількістю відвіданих місць туристами. Микола Головань був одним із символів нашого міста, був абсолютно непересічною особистістю, був знаковою особистістю. Щоб увіковічнити пам'ять Миколи Головання, у Луцьку на його честь облаштують сквер на вулиці Драгоманова, де знаходиться частина його робіт. Також на честь видатного лучанина назвуть одну з вулиць у старій частині міста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Ars longa vita brevis. Життя коротке, мистецтво вічне. Бережіть один одного, рідних і близьких у цей нелегкий час, який, мабуть, даний, аби згуртуватися, бути сильними в протистоянні як війні, так і вірусам, з якими ми навчилися жити. Новий тиждень готує нові виклики, нові теми, які ми обов'язково покажемо в ефірі 12-го каналу. Мене звати Ірина Кудря, і це був проект на тижні. Бережіть себе і Україну. Побачимось.